Відкрита трибуна. Чи читаєте ви листівки та газети, отримані від агітаторів кандидатів у президенти? Так, інколи так, але не в повному обсязі. Бо у мене відношення таке до цих матеріалів. Я не вважаю, що там викладена виключно правда. Тобто так дивлюсь, на які речі питаються звернути увагу ті, хто надають мені ці матеріали. Іноді читаю, ну більше в інтернеті смотрю. Ну так удобно, якби я, це зв'язано з моєю роботою, якби я працюю через інтернет вдома. Нормально відношусь до цього. А не читаю газети і листовки, тому що я, ну, рідко виходжу на вулицю, вдома ж працюю в основному. Тому там інформацію все беру. Так, читаю. Мені цікава їхня програма. Цікавить, як ми надалі будемо жити. Ні. Ну, потому что я считаю, что это скорее какие-то вырезки из контекста. То есть это не полная программа, которая, по идее, должна быть. Нет. Не верю ихним обещаниям, то, что там написано. Считаю это ненужным. История, то, что эти буклеты собирают бабушки и дедушки и сдают на макулатуру. Дедушка, который вчера мне рассказал историю, что он сдает за неделю 4 килограмма. Вот для чего эти буклеты. Да, я читаю. И покупаю городские газеты, и что, и рекламные тоже беру, что раздают в палатках. Почему? Ну, во-первых, городские беру газеты, мне очень нравится, что в городе происходит. А рекламные я сравниваю всех будущих президентов, что они нам предлагают. Конечно, не очень все верится, но желательно поверить. Есть сравнение, выбор большой. Відкрита трибуна.